Привіт! Мене звуть Віра Волкова, я українська художниця. Свою творчість я характеризую як емоційний, чуттєвий арт, бо результат того, що виникає на полотні, це завжди експеримент, це завжди несподіванка, це завжди щось, що виникає саме в процесі. Моя творчість – це ніби трансляція душі та того досвіду, що вона пережила. Образи, які з'являються на полотнах, виникають десь дуже глибоко всередині. І коли вони вириваються назовні, це завжди, можу сказати, приємна несподіванка. Але не одразу навіть мені зрозуміло, що саме ці образи говорять. Іноді потрібно багато часу, досить багато часу, щоб врешті-решт зрозуміти, що саме означають образи, які виникають, буквально втілюються на полотнах. Мені дуже важливо, коли моя творчість відгукується в інших серцях, коли люди знаходять в моїх роботах щось для себе, щось про себе, щось, що відгукується. І коли я чую подібні відгуки, це завжди свято для мене, бо значить, що моя творчість жива, значить, що моя творчість справжня, значить, що все це не дарма, значить, що я живу не дарма. І я сподіваюся, що і надалі буду мати змогу, буду мати натхнення на творчість та на трансляцію чогось доброго, чогось світлого, чогось, що відгукується десь ось тут. Дякую. Thank you.